Приморський райсуд Одеси відмовився позбавляти батьківських прав одеситів, які мало не заморили голодом свого 16-річного сина. Нагадаю, в липні парубок потрапив до лікарні з вагою 30 кілограмів, а тіло було вкрите численними гематомами. Лікарі констатували у нього кахексію, зневоднення, гіпотрофію, анорексію 3-го ступеня. Як виявилося пізніше, це наслідки духовного лікування його батька, який мазав сина олією та тримав 9 років на пісній дієті без м'яса та молочних продуктів. Рішення судді Андрія Науменка ґрунтувалося на перевірці спеціальної комісії, яка приїздила до сім'ї. За їхнім звітом, у родини є 4-кімнатна квартира з усім необхідним для комфортного життя. У дитини є окрема кімната, місце для навчання і немає дефіциту в одязі. В мережі таке рішення вже спричинило чимале обурення. Користувачі інтернету запитують, коли інформаційний простір знову розірве так зване духовне лікування.